слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. У 97 вдруге вимушена переселенка і знову через війну. Діана Умеренкова пережила Другу світову. Нині змушена була тікати з Харкова через російського агресора. Попри поважний вік, жінка активна, без діла не сидить ні хвилини. У Черкасах з німецькою перекладає книжки. Чи важко зважитись на переїзд у 97? Ірина Цимбалдар. Діану Олександрівну застаємо у гуртожитку одного з черкаських вишів, де вона нині живе за книжкою. Жінка перекладає з німецької про життя Єлизавети II. Працює по 2 години на день. Я її повністю прочитала без словаря, тому що у мене словаря не було. Потім вона мені словарь прислала. Перевожу, там, сравнюю щось. Ну, коротше говоря, аналізую. Діана Умеренкова народилася в російській Твері. Все життя викладала німецьку. В школі, у військовій академії Твері, потім у військових вишах Харкова. На початку повномасштабного вторгнення звідти із донькою змушені були тікати від російського терору. У мене болить душа. Мені дуже обідно. За те, що я русський народ. Спочатку евакуювалися на Закарпаття, а потім, коли виш, де працює донька Ксенія, перебазувався до Черкас, перебралися сюди. У Харкові місяць жили під обстрілами. Взриви не прекращались. Ми не спали, не їли. От я мамочку обніму, на неї лягу, тут телефон, все це гримить, пролітають самоліти, ракети. Ракета одна взорвалась возле нашого дому. Цок і стекол нет. Діані Олександрівні 97. Під час Другої світової, після звільнення міста, у 15 років працювала на військовому заводі. По 12 годин поспіль виточувала міни на верстаті. До того, під час окупації Твері німцями на 3 місяці втекли в село. Але звільнене місто ворог уже не обстрілював, на відміну від нинішніх російських загарбників. Нас не бомбили, нас не обстрілювали. От цим дуже сильно відрізняється ця війна від тої. Тобто, несмотря на те, що тут, як говориться, нет військ, навіть близько від Харкова, тим не менше, от нас бомблять кожен день. Мама і донька Умеренкови донатять на ЗСУ, а Діана Олександрівна у свої 97 сама ходить у магазин і готує для родини. Я буду варити суп. Завтрак, обід і ужин – це кожен день я готую на 3 чоловік. Секрету довголіття жінка не має. Каже, вона потрібна своїй родині, задля неї і живе. А ще чекає перемоги і хоче повернутися додому в український Харків. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.